Кремец Яніна, вучениця 8 класу гімназії города Кам'янця. Аркадій Куляшов, балада об 4 заложниках. Их ведуть по житній стяжинці, 4, під конвоєм, з дому, 14 старейших дівчинців, 3 годи хлопчику малому. Разом з ними в підвал холодний гонять тітку, сестру Міная. А Мінай – это батька їх родний, батька родний мстивця народний. Пише ворог об йому в газетах, об червоній бригаді ягоной. По всіх булих сільсоветах клеїть новий загад суровий. Со слупов, со стенок аніцев погрожають Мінаю загадом. Він повинен скориться, з'явиться, здаться в руки фашистським владам. І висить той загад друкований на Мінаєвій хаті і клеті. А не з'явиться, розстріляні. Будуть завтра заложники, діти. У чеканні смертного часу у підвалі діти Мінаєв. З ними тітка їх родная разом. Їй так само розстріл погрожає. А чому нас вартують солдати? Знать маленькому хлопчику треба. А чому не пускають за кратов, за якими сонце і небо? А ті скоро нас визволять статком. Скоро, тітка говорить малому, татка прийде і всім нам, дитятка, волю дасть, і ми пойдем додому. А чому не приходить він? Сину, тяжко все розтлумачить одразу. Спи, засни, утешає жінчина. У чеканні смертного часу. Тітка дітям, уклавши малого, каже правду про льосик суровий. Не повинен відати нічого, тільки менше, син 3 годовий. Ви нічого йому не кажите, навчає дітей Міная. Сину сніг говорить об житті, по якому пойде додому. У осторожной, тревожной тиши снятся краты меньшему сыну. Тут и мокрые стены, и мыши. Татка, татка, забыл нас, покинул. Спи, заснись, утешая кабета. Спи, сынок, не твоя гэта справа. Спи, наш татка не прыйдзе на гэта, ён не мае бацькоўскага права. Ноч праходзіць, сонце ўзыходзіць. Заспявали жаворонки у полі, їх вивозять солдати за крати. Хлопчик ради сонцю і волі, їх солдат до стіни приставляє. Целить скат у няні голови, починає сина Міная. Стрел, упав хлопчук 3-годовий, кат із ног пістолету знімає. На стіні заложника у тіні. Ось і все. Перед батьком Мінаєм встаньте всі батьки на коліні.